Герої мультфільмів – смішарики та міньйони, корабель, потяг, авто, будиночок. Все це створила запоріжанка Наталія Чепець разом з жителями будинку на проспекті інженера Преображенського, 7. Жінка є домогосподаркою і матір'ю 3 дітей. Розповідає, раніше на цій території розташовувався пустир. Тут не було взагалі нічого, у нас для діток. Не було взагалі тут нічого для дітей, а діток дуже багато маленьких. Ось по сусідству є майданчики, але там гойдалки. Багато батьків бояться, щоб гойдалка в лоба не вдарила. Дитина не впала, так і створили майданчик для маленьких. Домогосподарка каже, раніше з проханням збудувати майданчик жителі зверталися до місцевої влади, проте безрезультатно. Тому жінка вирішила створити місце розваг для малечі власноруч. Запропонували цю ідею сусідам, ті погодилися. Всі конструкції будували спонтанно, спеціальних креслень не розробляли. Для створення майданчика використали дошки, піддони, колеса машин, фарбу. Купили, поїхали дошки, піддони. Купили, поїхали дошки, піддони зліпили, купили там фарбу, пофарбували. Колеса нам завезли, ми їх копали. Ну так і вийшло у нас. Почало розростатися наше містечко. Дерева зрубали, забрали від пиляни і придумали коней. Будівництво дитячого містечка розпочалося ще в червні. Близько 5 тисяч гривень пожертвували 7 місцевих родин. Гроші використали для створення конструкцій. Паровоз, дерево, дерев'я пиляли. Потяг нам віддали з дерева запчастини. Ось придумали верх. Дошки попиляли, зробили як табуретку. Пофарбували його і вийшов ось такий потяг. Дуже подобається їм сидіти. Це з мультфільму. Діти люблять мультфільми дивитися. Я вже всі мультфільми знаю, бо з дітьми дивлюся. Так ось і створюю героїв. Дворічний Дмитро полюбляє бавитися саме на цьому дитячому майданчику. Хлопчик живе у сусідньому будинку. Разом з мамою Ольгою вони майже кожного дня приходять сюди. Ребенок сам мене сюди заводить постійно. Дитина сама мене приводить сюди постійно. Йому тут подобається, тому що тут є будиночок, де можна сховатися. Йому подобається скриня із іграшками. Він сам сюди теж приносить іграшки. Та йому подобається компанія. На майданчику багато діток грається. Тут і потяги, і тварини. Йому подобається атмосфера. Я з цього будинку, коли Наташа почала всю цю історію чудову з будівництвом, ми поїхали, нас довго не було, десь 3 тижні, але ми допомогли фінансово. Ви сюди ходите з дитиною? Так, ось 3 і 5, Аріша. Все взагалі подобається. Подобається те, що багато простору. Насамперед дітки можуть спокійно бігати один за одним, багато іграшок, багато таких всяких елементів, домиків, всякі машинки, будиночки. Взагалі все діткам тут подобається. Своїми руками, от це от дівчинки. Своїми руками зробили все дівчата. Всі дітки тут граються. У мене онук сюди приходить гратися. Дуже чудово, молодці. Тому що у нас там майданчик взагалі не облаштований, і всі діти йдуть сюди. Будівництво майданчика ще не завершене. У планах жителів збудувати також гойдалки та дитячу гірку. Дар'я Пасічник, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.